свої події чи своє бачення на ті чи інші проблеми нашого міста. Сікора Олега Мирославівна як директор телестудії «Шанс» є одне. Коментарі народного депутата в Україні – це є абсолютно інше. І ми, як громада Калуша, Калужського району, Володинського району, делегували людину, а це саме є лице нашого округу Верховної Ради України в Україні, ми не маємо права, ще раз хочу сказати, не реагувати на будь-які зауваження нашого всенародного обраного народного депутата. Тому будь-які звернення, які звертається Ольга Мирославівна Сікора, сьогоднішнього дня будуть мати максимальну підтримку міського голови, Калужської міської ради, я надіюсь, державних службовців і інших, скажімо, представників виконавчих структур. Але і будь-які вирази, які говоряться Ольга Мирославівна, я тепер буду коментувати повній мірі, щоб більш широко освітлювати значимість цих слів. Тому пройшла прес-конференція, є 6 запитань нашого шанованого народного депутата. Я хотів на ці 6 запитань сьогодні відповісти. Починаємо. На жаль, ще тих каденція 98-2002 року, 2002-2006 за депутатом був закріплений депутатський фонд. Він складав приблизно 1 мільйон гривень на рік. Тобто цей 1 мільйон гривень депутат Верховної Ради, мажоритарник, міг розподіляти так, як розподіляє люба соціальна структура. Хівер каже неправда. Ну, я скажу свою точку зору. По-перше, я би розпочав з того, що Калужська міська рада і Калужський міський голова є другої ранги, і після обрання народного депутата Ольги Мирославівни Сікори в 3-й годині ночі ще був присутній один із депутатів Народного руху України. Він або захоче підтвердити, або не підтвердити. Я чемно в 3-й годині ночі привітав народного депутата з її обранням. Замітьте, 3-й годині ночі. Це говорить про те, що вибори в місті у нас проходили чесно. Проголосували, обрали. І жодної розмови про співпрацю не йшлося. Одне, що я їй сказав, вираз ошу, що дослівно говорю, на ґрунті зла, інтриг і ненависті чекати дерево добра, щастя, християнської любові, напевне, не варто. Я, як міський голова, зобов'язаний працювати з народним депутатом. І я безпосередньо буду працювати з народним депутатом. Ольгою Мирославовною. Це моя загальна позиція, це мій обов'язок. Друге, стало питання, звичайно... Якщо ви дозволите, я відповім. Стало питання по приміщенню. Я хочу сказати, що і народний депутат Насалик Ігор Степанович 98-2002 скликання працював в офісі своєї партії, Української народної партії. В місті Родині працював в своєму власному офісі. В місті Тисмениці працював в районі державної адміністрації. Депутат Келестин Валерій Васильович працював в офісі партії регіонів. Якщо в нас є офіс «Батьківщини», який складається з 80 квадратних метрів, якщо партія «Батьківщина» може надати, і наш народний депутат міг би там працювати, то давайте ми це зробимо. Якщо, бо в дійсності ми повинні забезпечити, якщо цей варіант Ольги Мирославівни не підходить, Ігор Васильович, я готовий віддати свій кабінет для прийому громадян, або віддати кабінет для прийому громадян секретаря міської ради. Краще важливо. Ну, хочете, я можу віддати. Ну, хай, немає, хочуть громадян. Я віддам для прийому громадян своє приміщення. Чому? Бо пан Євген знає, в 2006 році, чому я написав, що в 2006 році по закону цьому, а оскільки мажоритарних навіть не було депутатів, до мене звернулося 100 депутатів надати їм приміщення в місті Калуші. А вони мали на це право, вони не зв'язані були з округом. То я всім давав відповідь, якщо ви хочете робити прийом громадян, прошу проводити в моєму приміщенні. В результаті всі відмовилися, залишив Личук, який хотів приймати, і Келестин Валерій Васильович. Тепер от підтвердить пан Євген, як і на фінансові допомоги виборцям, на лікування, Верховна Рада не видавала, не видає і
не буде видавати ці кошти. Насалик Ігор Степанович з 98-го року відкрив фонд «Співчуття». І з 98-го по 2000 рік працював з фондом «Співчуття». 99,9% коштів відходило від фірми «Техноцентр», яке знаходився в Роботині. Він забезпечував роботу шкіл, які потребували, спорту, культури, мешканців. Ну, це була вся програма, скажімо, соціального розвитку. Я вам озвучу суму. Загальна сума з 98 по 2006 рік склала 3 мільйони доларів. Це сума, яка за ці роки була профінансована в доларах на ті часи. Ви можете уявити. Тому я би попросив присутній Ігор Васильович, якщо якийсь із тих варіантів, які я запропонував Ольги Мирославівні, підійде, я радий буду скористатися цим. Якщо ці варіанти не підійдуть, то, я думаю, ми дивилися, ми знайдемо або приміщення там, де була прокуратура, надамо там приміщення, або подивимося, які ще варіанти. У нас так свобідних приміщень немає. Я в кінці скажу, Ігор Васильович, по всьому цьому. Прошу, друге. Нині перебуває у таких боргах і в такій непростій ситуації, що ми, напевно, після оцього царювання ми будемо виходити з цієї ситуації ще дуже-дуже багато років. Ну, ви зрозуміли, що Насалик царював, хоча би ви зрозуміли, що все, що робилося для міста, це робилося спільними зусиллями. А депутатами 5-го демократичного скликання, депутатами 6-го демократичного скликання, вчителями, лікарями, комунальними підприємцями, працівниками культури і спорту. І тому я сьогодні хотів би показати результати, а що ми з вами нацарювали. 2 неділі назад нам дали результати звітного, як він називається, зібраного бюджету всіх міст України. Звичайно, я не буду порівнювати Калуш з Хацапетовкою, чи там буду порівнювати там, з Дрогобичем, так? Тому що це буде абсолютно інші показники. Я хочу порівняти наше місто з обласними центрами нашої держави. Тому от перший кадр – це стосується доходів бюджету міст в розрахунку на одного мешканця. Що він говорить, про що він говорить? Ти можеш обіцяти, що завгодно, але якщо в тебе не буде бюджету, нічого ти не зробиш. Якщо ви бачите по бюджету, Миколаїв надходження на одного – 2498, Івано-Франківськ – 2912, Донецьк, ми зрозуміли, чому Дніпропетровську це потужно. 3659, Донецьк 3858, місто Калуш 4030. Другий кадр, будь ласка. Як же ми розпоряджаємося своєю землею? Яка ефективність використання земельних ресурсів в розрахунку на одного мешканця? Давайте подивимося. Є ця картинка? Поставте, будь ласка. Сімферополь 150 гривень, Херсон 157. Там, Львів 216, Суми 341, Донецьк, зрозуміло, це і шахти, і коксохіми, і металургійні комбінати, 527, Дніпропетровськ 624, місто Калуш 765. Дивимося далі, як ми нацарювали в видатках бюджету міст на освіту. Що ми нацарювали? Харків 17. Чернівці – 27, Івано-Франківськ – 24,1, Львів – 32,2, Калуш – 43. Хоча я вам повинен сказати, що розраховується на одного мешканця бюджет, іде в формування. Ви бачите, який ріст по освіті – 43. Оце маленьке на кожного мешканця. Подивіться, скільки це додатково фінансується. Йдемо далі. Видатки бюджету міст на охорону здоров'я на одного мешканця. Поставили це? Вінниця 434, Львів 519, я вибірково, Донецьк 597, Івано-Франківськ завдяки митнику 654, Калуш 1340. Дайте, будь ласка, медикаменти. Звичайно, тут ми не можемо зрівнятися, так? Але подивіться, Івано-Франківськ
5 мільйонів. Це місто Івано-Франківськ, Кіровоград 5,6, Чернівці 7,7. Якщо взяти Івано-Франківськ, Кіровоград і Чернівці, то рівно така сума, як Калуш. Подивіться, Львів 16,1. Місто Калуш 16,3. Демо-демо, що ми нацеврювали по видатках на культуру і мистецтво, це що ви якраз сьогодні говорили, пане Євген. Відкрийте, будь ласка, культуру. Суми 7,1. Сімферопол 79. Це по наростаченню. Львів 86. Івано-Франківськ 97,2. Калуш 133. 133,1. Тим, що ми нацарювали по фізичній культурі і спорту на одного мешканця. Луганськ 11,9. Львів 12. Миколаїв 49,1. Калуш 61,8. Що ми нацарювали з комунальними засобами? Це важливий показник. Івано-Франківськ 0,54. Сімферополь 1,38, Чернівці 19,58, Запоріжжя 39,04, Калуш 46,14. Я вам просто приведу Коломию. Я не можу зрівнювати, скажу такі речі. Коломия 1,75, Франківськ 0,54, бо там всі банкрути. Дивимося далі, що ми нацелювали на засобу масової інформації. Бо нас постійно йдуть зауваження в засобах масової інформації. Єдине, кому ми програли, це Вінниці. Там 12,7 на одного мешканця. Друге місто Калуш 10,7. Для порівняння Коломия, це я для вас говорю, пане Зюк, Коломия 0,5 на одного мешканця на засоби масової інформації. Перше, мені друзі, а які наші боргові зобов'язання? Царювати, а що ж ми маємо в боргах? Я прошу засоби масової інформації опублікувати ці всі боргові зобов'язання. Під кожним із них є підписано і заступник, і бухгалтер. Починаємо із нашої... Починаємо із... Фінансування закладів охорони здоров'я. Це без заробітних плат, щоб ви розуміли. Сюди не входять заробітні плати, сюди входять медикаменти, інші видатки, капітальні ремонти, капітальні придбання. Всього за 6 років вкладено в медицину 174,942,000 гривень. Запишіть. 174,942,000 гривень. Боргові зобов'язання на сьогоднішній день по медицині, це поточні зобов'язання, приходять медикаменти і всі інші речі, 709 тисяч гривень. Освіта. За 6 років в освіту вкладено 38 мільйонів. Це, щоб ви розуміли, капітальні видатки. Все, крім зарплати і енергоносії, то, що ми вкладали в освіту. 38 мільйонів. 461 тисячу, 305 гривень. Боргові зобов'язання по освіті 650 242 гривень. У ЖКГ, ВКБ і ОБРІ Калужської міської ради. Це три, скажімо, гіганти, які фінансувалися. Загальна сума, яка профінансована у цих трьох структурах, складає 151 мільйон. 103 тисячі 521 тисячу. Заборгованість складає 162 тисячі 386 гривень. Видатки по культурі. Додатково по культурі. Додатково було профінансовано 2 840 тисяч 488 гривень. Заборгованість на сьогоднішній день поточно складає 48 402 гривень. По спорту додатково, що було профінансовано, на загальну суму 14 973
5 гривень. Сюди я не включив льодовий палац, який 29 мільйонів. Але він стоїть у нас, немає сенсу сюди включати. Заборгованість складає 30 тисяч гривень. 30 тисяч гривень. Загальна заборгованість, не це я записав. Прям Михайло, скажіть, загальна заборгованість, яка там? 3, вкладено 382 тисячі, мільйона 320 тисяч 70 гривень. Заборгованість складає? 1 599 000. Для початку ці кошти війшли і погашення котелень, які я брав. На початку ми взяли бюджет 50 мільйонів і заборгованість складала 60%. Тут не складає в нас 0,5%. 0,5% – це перехідні кошти, але це не борги ще. Бо на сьогоднішній день з цих 1,5 мільйона, які ми винні, на сьогоднішній день на бюджеті розвитку знаходиться 989 тисяч. Тому заборгованість перехідна 5 мільйона. Пане Євген, скажіть, в розрізі бюджету це є заборгованість? Це є відповідь на це запитання. Тому я хочу подякувати роботі депутатів Калужської міської ради і 5-го, бо вони починали, і 6-го демократичного скликання, що ми маємо такі результати. Прошу продовжити. Але разом з тим, у нас є чиновники, які отримують тут 15 тисяч гривень. Значить, а в Калужі це достатньо велика зарплата. Я не знаю, які чиновники отримують по 15 тисяч гривень. Я сьогодні роздав всім депутатам Калужської міської ради заробітні плати міського голови, заступників і всього апарату, який знаходиться. Ви можете з ним говорити. Якщо це стосується Насалика, то пан Євген підтвердить, дуже вдячний, що він прийшов. Що якби я не пішов міським головою, то я би 4 роки отримував зарплату депутата Верховної Ради в розмірі 80%. А потім до кінця життя отримував би заробітну плату, яка складає 50% народного депутата. Якщо не помиляюся, остання заробітна плата народного депутата, поправте мене, пане Євгене, десь порядка було 22 тисяч гривень. 16. Тут ще контроль за тими коштами. Адже не так давно і всі були свідками, передбували і по одному суди, і нині відкрита кримінальна справа, без тих 50 мільйонів гривень, які були виділені на подолання цієї екологічної катастрофи в Дніпропетровську. Нині якийсь там директор, який практично, де-факто, і не був директором закритий в СІЗО, влад, чиї фірми пропали, розпорядником цих коштів був Калузький міськвиконком, вийдет немає, крайніх немає. Дякую. Я ще раз хочу тоді, є сказано, ситуацію треба коментувати. В 2050 році, звичайно, сприймали цей референдум як піар-акцію. Ми його провели, я повинен сказати, що я дякую і президенту України, і Віктору Андрійовичу Ющенку, який підписав указ. Я дякую Верховній Раді, яка 392 голосами підтримала даний указ. Я дякую уряду, на якому, до речі, я і на Верховній Раді представляв цей законопроект. І в Кабінеті міністрів цей законопроект. Тільки один нюанс. Якщо Кабінет міністрів, на якому я доповідав, прийняв, що замовником і виконавцем робіт є Калужський міськвиконком, то через 2 неділі замовником і виконавцем робіт являлася обласна державна адміністрація. Ті ж то, що роботи не проводилися по Єрмосередж. Послухайте цю тематику, бо я думаю, що ви все-таки... То, що роботи не йшли по Домбровському кар'єру, ми зробили 3 основні речі, щоб запобігти цьому. Перше, я ініціював приїзд першого віце-прем'єра України Володимира Сідковича, який приїхав в Литву. На Раді, де я сказав, що роботи по Домбровському кар'єру не йдуть. І йдуть такими темпами, які є незадовільними. Друга ситуація. В жовтні місяці приїжджав президент України, де я доповідав про те, що роботи по кар'єру не йдуть. І вже в грудні, по завершенню, далеко до пробірки, Калужська міська рада вже 6-го демократичного скликання прийняла рішення, звернення до Віктора Януковича, Миколи Азарова, Володимира Литвина і Віктора Пшонки, де нам вдалося, бо на кар'єрі 50 мільйонів було, як озвучує народний депутат, а було 89 мільйонів.
Нам вдалося і зняти 49 мільйонів із нього, і заявити на всю державу, що роботи будуть мати кінцевий кримінальний характер. Я повинен всім офіційно сказати, що по тим роботам, які контролювала Калужська міська рада, по результатам провірки є переробка там на 10 чи 15 тисяч гривень, жодної копійки не витратилось. Є зауваження, будь ласка, робіть звернення прокуратури, Генеральної прокуратури, як ми робили міською радою, і хай визначають загальну позицію. Що там нарахували по обласній державній адміністрації, мені абсолютно це не цікаво. Продовжуємо. Що у нас роблять пенсіонери в міській раді, які там потрають штани за тисячі, а може і десятки тисяч гривень? Чому там сьогодні немає молодих людей перспективних, які це? Сьогодні досвід, набувалася досвід у Швейцарії, поїхала пані в Швеції, так? У Швеції поїхала пані Бабій із панією Деми Лілією. Скажіть, це великі перспективні державні службовці, одна перед пенсійного віку, значить, а друга вже в глибокому пенсійному віці. То скажіть, якого досвіду вони в Швеції не будуть, це що вони звідтіля привезуть? І я би хотіла знати, скільки державних коштів на цих двох панянок витрачено, і хто їх ще там супроводжує до тої Швеції. То не було кого в Швецію послати, а двох з пенсіонерів, які сидяться вже в сторону приймали. Перший Ігор Васильович, я повинен сказати, от зараз я звертаюся як службовець найвищого рангу, найвищої категорії. Оля Мирославівна вже державний службовець. Мене, незважаючи, що я міський голова, в мене вищий ранг категорії, і перший ранг, і перша категорія в мене. Тому я звертаюся до державного службовця Ольги Мирославівни завжди бути толерантним до інших державних службовців, який прописаний для державного користування у нашому державному службовці. Ну, я повинен сказати, Ольга Мирославівна теж не дівчинка, тільки на 4 місяці старша Ольги Мирославівни, Наталі Йосипівні, 4 чи 5 місяців старша. Але я хочу проінформувати. 8-10 вересня в Івано-Франківській області, послухайте, важливо, це дуже важливо, важливо для нашого міста, приїжджала делегація, естонська делегація в складі бувшого прем'єр-міністра під фінансуванням і егідою Швеції про електронний обіг документації. От вони поїздили по всій нашій області і визначили 3 міста, де вони вводять гранти по електронній документації. Після цього їх всіх, хто займається цим, а хто займається, це керуючий справа. Тому керуючий справа Долини, керуючий справа і заступник Франківська, керуючий справа, бо він відповідальний за це, Калуша, поїхали за кошти програм Європейської асоціації СІДА, уряду Швеції, для того, щоб проінформувати і розглянути можливість дання грантів нашого міста на забезпечення ось таких речей. Тому хто мав би їхати, якби той, хто не займається, скажімо, цією спеціальністю? Який же результат поїздки? Ще раз хочу сказати, жодної копійки державних, тим більше місцевих коштів на поїздку не витрачено, шановна Оля Мирославівна. Тим більше, як результат цієї поїздки, от є підтвердження, я думаю, засоби масової інформації, якщо захочуть, також її отримати. Після завершення початкового етапу реалізації проєкту, яким визначено наступні кроки з впровадженням електронного обрядування, Франківськ і Калуш включили в впровадження системи електронного документообігу. Суто тільки Івано-Франківськ і Калуш включили в об'єднання комунальних послуг в єдину електронну систему, тобто всі, кол-центр. Достатньо потрібна і необхідна, ні, це не кол-центр. Ну, дещо там вийшла долина, ми собі окремі, скажімо, програми взяли. Ми взяли величезну програму по землі, електронній записі землі, де кожен мешканець може війти по відеокарті і подивитися повністю використання ресурсів. Тому під це, от, то, що попередньо рахували... Надання адміністративних послуг, забезпечення комп'ютерної програми. Тим більше під це видаються кошти, під це віддається фінансування.
не державного, ні місцевого бюджету. Тому наскільки це потрібно і чому саме ці люди поїхали, я вам дав цю інформацію. А на рахунок, скажімо, що висипеться, я кожен день, Ігор Васильович, в 7 і 8 годині провожу тренування в Посейдоні. Я запрошую сьогодні на 7 годину Ольгу Мирославівну на заняття спінінгом, запрошую наші засоби масової інформації, і Оля Мирославівна зможе чудово продемонструвати свої фізичні кондиції. І до кінця хоч одного тренування ми подивимося, чи сипеться з неї щось, чи не сипеться. Дякую. І на завершення. З радістю прийму вас у своєму, я називаю, гуртожитку, хоч це називається готелем у Києві, покажу вам свої умови проживання, ви навіть зможете пристати, значить, там у моїх депутатських апартаментах, значить, і пожити на тих бутербродах, значить, на котрих я живу в Києві. Шановні друзі, це суттєве зауваження народного депутата. Ну, по-перше, вони говорять, я не можу вам точну цифру сказати, але кожен день проживання в готелі обходиться 450-400 гривень. Тобто у готелі Київ. Ну, я не боюсь сказати, десь цих меж. Десь цих меж. І от Ольги Мирославівни немає в Києві, але ми все одно платимо за її житло. Я повинен сказати, мої кореспонденти наші ініціювали і були в мене на Коновальця 6, на Коновальця 7-29. Приходили. У мене житлова площа 16 квадратних метрів на двох з Ігорем Володимировичем. Рівно по 8 квадратних метрів. Повинен сказати, що немає ні холодильника, ні плитки, ми тільки каву п'ємо. Тим більше, ну, як ви розказували комусь, це все-таки третє-четверте скликання був у Верховній Раді України. У нас є чудова столова в Верховній Раді. Там і кореспонденти постійно харчуються. Я повинен сказати, що я брав завжди у нас сардельки, брав салат хороший, брав сік, я за це платив 12, 13, ну 14 гривень, як на сніданок. Обід також повністю доступний. Звичайно, я хотів допомогти Олі Мирославівні, ми могли б домовитись, що я би тут харчувався в Асторії, а там би вона вибрала ресторан, або оплачував там, а вона би тут за мене, а я би там за нею. Але боюся, що може травмувати мене в історії, тому ви відмовився від цієї, скажімо, ідеї. Але сміх сміхом, народний депутат повністю повинен бути забезпечений. Тому в мене величезна просьба, Роман Михайлович, організуйте мобілізацію, давайте ми все-таки, щоб наше лице виглядало добре, хто кабанчиком поможе, хто якісь соління, хто якусь ковбаску. І ми раз в 3 місяці, я би попросив хліб, по хлібу у нас хороше, Кіниш, Віталік, я тебе прошу. Раз в 3 місяці ми би таку посилочку організовували, і щоб повністю наш народний депутат був забезпечений. Наразі дякую. І ще, Ігор Васильович, а тепер до більш серйозніших речей. Знаєте, Оля Мирославівна говорила, що вже більше 30 запитів зробила на міську раду. На міську раду може зробити звернення. Запити робляться тільки в Верховній Раді, голосуються в Верховній Раді. Але я повинен вам сказати, що запити, їх на хліб не намажеш і дороги з них не зробиш. Тому в мене величезна просьба до вас передати Ольгі Мирославівні то, що може реально зараз розв'язати проблеми. Реально. У нас є звернення... Протесте, будь ласка. У нас є звернення Міністерства екології та природних ресурсів України і до Кабінету міністрів України, який зробив Міністерство фінансів України, є підтвердження, щоб включити в 2013 році екологічний коефіцієнт для міста Калуша. Зараз будуть десь зміни до бюджету 2013 року. Я би попросив, щоб Ольга Мирославівна ініціювала в цих змінах введення екологічного коефіцієнту. Це питання, ціна питання з порядку 20 мільйонів гривень. Це є перше. І друге, ми би попросили, це суто стосується бюджету нашого міста. Нам дали непомірні, в зв'язку з тим, що Лукор зупинився і зараз не працює, нам дали непомірні власні надходження. Ми робили звернення і Мінфін, і в Кабінет міністрів України, і на Верховну Раду, щоб зняли таке боргове навантаження. І ми би
Бо ніколи ми ніхто не збільшив. Нам збільшили на 15 мільйонів по року. Це значить збільшити на 1 мільйон на кожен місяць. При зупинці «Укргарбазнафтохіму» це практично неможливо. Це друге. І ще одне. Я більше, чим переконаний, і звертаюся з величезною просьбою до Ольги Мирославівни. Я впевнений, що підтримають її всі 225 мажоритарних депутатів. То, що робиться у нас з казначейськими рахунками і перерахуваннями, не витримує жодної критики. Ми вже більше півтора місяця нам не проплачують платежі, які ми винні. Нас на минулий четвер зависло 4,5 мільйона. Тому величезна просьба. Це першочергово немає абсолютно ніякого фінансування будь-яке місто. Я впевнений, що всі її підтримують. Перше, і напевне саме основне, ініціювати віднесення до переліку бюджетних правопорушень, невиконання органами Державної казначейської служби термінів проведення платежів місцевих бюджетів. Це обов'язково треба зараз нести можливість зразу подавати. Я впевнений, що підтримують цього. Друге, встановити чіткий термін для виконання їх повноважень. По захищеним статтям – один день, по незахищеним статтям – два дні, щоб розблокувати ці всі рахунки. Третє, розглянути можливість розподілу. Запишіть, Ігор Васильович, напишіться, в дійсності це потрібно. Можливість розподілу єдиного казначейського рахунку. То, що державний бюджет і повноваження державного бюджету, і то, що місцевий бюджет і повноваження місцевого бюджету. Він зараз знаходиться на одному рахунку. Це от постійно з цього виходять проблеми. І взагалі дати можливість містам по другому кошику обслуговуватись в комерційних банках. Навіть до того, в комерційних банках, а не в казначействі. Це перша пропозиція, яка дуже важлива, скажімо, по казначействі. Друга, це просто кричаще, скажімо, яке не можна там отримати. Надання, це те, що стосується землі, коли ми говорили про цьому, надання органам місцевого самоврядування права доступу до відомості Державного земельного кадастру нашим землям. Бо їм не додають. Це ми можемо в законодавчому плані це зробити. Так само, як надають нотаріусу, і так само, як надають Держкомзем. Закон про надання. Ми більше тоді зрозуміємо зрозумілість цього. Третє, який треба терміново, бо він заведе просто в глухий кут. Це повернення сільським, селищним, міським радам функцій здійснення державного архітектурного будівельного контролю та прийняттям в експлуатацію будівництв об'єктів нашого міста. Ви подивіться, всі наші підприємці, це куйбіда в свій час таке, в чуди, вибачаю за слово, вони всі їдуть в область, і область, не бачачи цих об'єктів, погоджує, проекти робить, які стоять там по 3, 4, 5, 6 місяців. По незаконному будівництву ми абсолютно не можемо ні до кого звернутися. Якщо нам віддадуть назад право, у нас хоч буде право контролю. Я тут десь підтримую свободу, яка сказала, не дати можливості зменшити повноваження органів місцевого самоврядування. Дуже важливе, я би сказав, надзвичайно важливе річчю. Я би хотів, щоб пан Євген, який працював в бюджетному кодексі, посприяв також новому народному депутаті. Зробити як доповнення про державний бюджет України, що повне забезпечення місцевих бюджетів коштами для здійснення видатків, послухайте уважно, на виконання делегованих повноважень, для чого під час розгляду міжбюджетних трансферів на 2013 рік враховувати обсяги фактичних видатків місцевих бюджетів, проведені на відповідальні делеговані повноваження за 2012 рік, а також прогнозовані індекси інфляції, показники росту, заробітної плати та ціни енергоносії. У нас дійшло до того, що нам на зарплату виділили менше в 2013 році, при рості чому, чим виділили в 2012 році. Якщо ми оце заблокуємо, то ми вже не будемо говорити тоді про процес дотації і інших, скажімо, речей. Надзвичайно важливо, щоб зменшити кількість дотації, і я б ініціював і пропоную це ініціювати. Збільшити нормативну базу відрахувань по доходу фізичних осіб з 35%, дати 100%, але зменшити на це дотацію, тобто залежність від дотації з державного бюджету. Дуже би важливо було, надзвичайно було би важливо,
щоб ввели зарахування до другого кошику податок хоча б якийсь відсоток. От ініціюється там 10% з податку на прибуток підприємств. Ми дійшли до того, що ми не зацікавлені прибутку наших підприємств. Тому що прибуток наших підприємств, він йде весь державний бюджет, в місті не залишається нічого. Якщо б нам розщепили і дали хоча б 5% від цієї суми, 7%, ми були зацікавлені в розвитку підприємств. І ми б контролювали. Введення такого закону дало б абсолютно інший, скажімо, інший стимул до розвитку. І, напевне, саме важливе, я думаю, мене підтримає наш представник СТЕЦ, коли ми говоримо про комунальні підприємства. Дві речі, які необхідно приймати вчора ще. Це повне недофінансування комунальної сфери. Яка є пропозиція? Перше, звільнити комунальні підприємства від сплати ПДВ. Вийдіть з цією ініціативою. І переведіть на єдиний податок, щоб вони могли конкурувати. І взагалі відновити комунальний податок на базі нового оподаткування. І найважливіше, ми вийшли з пропозицією, я вийшов з пропозицією і прошу народного депутата, щоб різницю в тарифах не зараховували містам, а зараховували безпосередньо енергогенеруючим компаніям. Напряму. Чому ми цим повинні займатися? Подивіться, до чого ми прийшли. Мені не дасть, скажімо, сказати неправду, бо є економіст. Я умовно кажу, поставляється нам електроенергія, тепло, там, кількість одиниць 300, ми реалізуємо за 200. Це те саме, що пиріжки в магазин привозять за 10 гривень, а заставляють реалізувати, бо ми приймаємо тарифи, за 6. І кожен проданий пиріжок – це збитки комунального підприємства. І я погоджуюсь із Близнюком, який сказав, всі комунальні підприємства України є банкротами. Тому що немає політиків в комунальній сфері, немає політиків. Якщо це буде зроблено, то ми розблокуємо цілий ряд питань. Взагалі, Ігор Васильович, жаль, що сьогодні, я дуже жалкую, що сьогодні не присутня народний депутат. Це те, що я зачитав першочергово, яке треба зробити ще вчора. Взагалі, я переглянув, я готувався, скажімо, роки, і працюючи на місці, я це знаю. Більше 120 законів, якщо будуть вони прийняті, а я впевнений, що мажоритарщики їх підтримує, абсолютно буде інше місцеве самоврядування. Бо ви поки що не подали жодного, я сподіваюся, що ви ще подасте законопроект, але ці ви вже можете подавати, які підтримують, більше чи переконують, більшість залу Верховної Ради. Наразі дякую. Звичайно, я хочу передати подяку, я думаю, що народний депутат не відмовиться, тому що за час своєї каденції... Роман Михайлович, прошу активно почати. За час своєї каденції народний депутат проживає в готелі, він не отримав і не нажив квартири, будинку під Києвом, тому проживаю в тому стані, кому є, і буду вдячний за допомогу, звичайно, вдячний колишам. Будинки під Києвом не наживають, будинки під Києвом будують, наживають жуліки, а будують чесні, порядні люди. Хочу також все-таки попередити міського голову, що даремно будуть чекати міського народного депутата. В спортивному залі, бо нам вже вчора взяли поток на Київ, сьогодні вилітає, дискутив, що завтра нам повинно буде терміново перебувати на засіданні фракції. Але я думаю, до кінця тижня приїде і я думаю, що зможе теж. Наскільки це буде коректно, звичайно, щоб займатися з жінкою, більше послав мене зі мною. До депутата за те, що якщо некоректно було вжити слово звернення чи запит, ну я сьогодні почув, як ви назвали бюджетну комісію, бюджетний комітет, міської ради. Хочу, пане голово, повідомити, що комітет Верховної Ради міської комісії таке буває, але помічники ваші, те, як помічники депутата, чітко розуміють різницю між запитом і зверненням. Дякую.